Злі українці насправді тримають стіну між тобою і чаєм з полонієм злі українці тримають стіну між тобою і терактами. Окрім платіжок за газ, є платіжка за безпеку. Перше правило КДБ: вхід рубль, виходу нема. А хто ви такі, щоб вирішувати, кому з українців жити, а кому загинути в концентраційних таборах? Вітаю з вами Анастасія Іванцова, і це подкаст Поговоримо проєкт де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. І сьогодні з нами в студії Марія Кучеренко, старший аналітик Повернись живим, людина, яку ви можете зазвичай знати як ту, яка вивчає у повернись живим Росію. Вітаю, Марія! Добрий день. А, розкажіть по перше, будь ласка, навіщо нам, як українцям або вам, як фонду, Вивчати Росію під час війни для чого це треба? Ну насправді відповідь дуже проста. Вона на поверхні, тому що Росія є нашим супротивником у війні і є нашим ворогом, тобто є ворогом нашої державності вже протягом дуже і дуже багатьох років. Тобто, якщо ми говоримо про існування Російської Федерації саме як держави Російська Федерація, тобто починаючи з 90-х років, то тут дійсно за останні останні 30 плюс років, ми просто втратили дуже, і дуже багато часу, не зважаючи на те, що відбувалось там. Тобто на східному, на північно-східному кордоні, незважаючи на те, які процеси відбувалися на тій території. І саме тому для дуже дуже багатьох людей те, що трапилось у 2014 році, не лише в Україні, але й у світі, це був шок. Це було чимось абсолютно. Таким, що виходить за усі рамки дозволеного чи такого, що ми можемо собі уявити, тому що дійсно жодної анексії на території Європи не відбувалось часів Другої світової війни. І якщо б ми уважно дивились на ті трансформації, які відбувались всередині російського суспільства, на ті трансформації, які відбувались цією державою від самого початку її існування як держава Російська Федерація, то для нас це не було б такою таким шоком такою Несподіванкою і таким ну, дійсно холодним душем, як це стало у 2014 році, коли розпочалася анексія Криму і коли власне розпочалась російсько-українська війна. Тому вивчати Росію потрібно як супротивника, як ворога. Дуже уважно дивитись на те, що відбувається вздовж наших кордонів, але це не означає якогось, ну не знаю, замилування або якогось, ну не знаю, спроби. Якоїсь спроби побачити в ній щось таке, про що нам намагаються з усіх рупорів там усіляких розсатруднічіств, Russia Today і іншого, і культурних інституцій, які підтримує Російська Федерація, розказати там на кшталт того, що це якась абсолютно інакша цивілізація, видатна культура та інше. Тобто вивчення не дорівнює замилування, абсолютно ні. По-моєму, це абсолютно прекрасний старт для нашої майбутньої з тобою розмови. І, власне, хотіла уточнити про два стереотипи, які існують в українському суспільстві нині паралельно, я їх чую дуже регулярно. Вони обидва стосуються розвалу Росії я в сучасному її вигляді. Один стереотип звучить, що наша перемога буде означати перемогою тільки тоді, коли Україна розвалить Росію. Інший стереотип означає, нам і не треба перемагати Росію. Росія, от, от сама по собі розвалиться і все стане добре. Ти, як дослідниця цього всього великого утворення під назвою Російська Федерація, як би могла прокоментувати ось такі абсолютно різні стереотипи, які існують в суспільстві? А, ну, по-перше, це знаєте спроба підходити до Російської Федерації з нашої оптики. Тобто спроба аналізу, чи не аналізу навіть, а сприйняття інтерпретації Російської Федерації як чогось що складається з частин а, республік, національних республік, областей, а, етносів, народностей, які прагнуть цього розпаду. Тобто, ми виходимо з цієї гіпотези, що для цих народів, для цих республік. А, Їхня незалежність є нібито таким самим пріоритетом, як для нас була наша незалежність у момент, коли розвалювався Радянський Союз. На жаль, це не так. Ну, давайте чесно, сьогодні це не так. На жаль, це сталося через спрямовану політику, яку проводив, ну навіть не проводив я хотіла почати з Радянського Союзу, але давайте почнемо з Російської імперії. Ну, це було правильніше в контексті етнічного, яку проводила спочатку Російська імперія, потім Радянський Союз. У меншому ступені, аніж Російська Федерація сьогодні, але тим не менш, така політика проводилась. І, власне, Російська Федерація, яка побудувала е, свою Ну, я би сказала, передумови для того, що ми сьогодні не можемо говорити про якийсь розпад у короткотерміновій перспективі, тобто якусь таку політичну монолітність, якщо дозволити, у тому, що стосується консенсусу з приводу територіальної цілісності Російської Федерації, на концепції многонаціональний народ Російської Федерації. Знаєте, я дуже багато. Годин днів тижнів витратила на те, щоб спробувати зрозуміти, про що це взагалі. Ну тобто, мені не зрозуміло, що таке многонаціональний народ Російської Федерації, але для самих росіян-громадян Російської Федерації це абсолютно працююча конструкція. Тобто, оце ділення на русский і росіянин з пріоритетом для ідентичності росіянин Воно спрацювало, воно спрацювало після двох чеченських війн, воно спрацювало під час такого, я б сказала, розквіту і такої золотої епохи путінізму. І це була дійсно та сама скрєпа, про яку вони дуже люблять говорити самі. І це дійсно той ідеологічний конструкт, який сьогодні перешкоджає, умовно кажучи, удмуртам усвідомити себе Удмуртом. І це той конструкт, який перешкоджає появі якихось дійсно працюючих етнічних рухів або рухів за незалежність, рухів за автономії і так далі, і тому подібне. Хоча це не означає того, що там немає міжетнічних конфліктів. Це не означає того, що там немає територіальних суперечок між суб'єктами Російської Федерації, але це не те, про що ми тут думаємо, коли кажемо, що розвал Російської Федерації це такий ось ну, наш шлях до перемоги. До того ж, до того ж, давайте будемо чесні: якщо ми навіть уявимо собі таку ситуацію, що завтра розпочинається розпад Російської Федерації на ці окремі суб'єкти, чи готові ми самі? І чи готові до цього наші партнери? Ну, моя відповідь ні. Однозначно, наші партнери вони в першу чергу вбачають, особливо наш головний партнер, Сполучені Штати Америки, вони вбачають у Росії в першу чергу ядерну загрозу, тому що відкрито говориться про те, що а, загрозу на землі ну ми вже виснажили, вимотали, як могли. Для того, щоб це становило загрозу для наших там партнерів, для наших найближчих союзників і так далі. Але ядерна загроза вона нікуди не поділась, і вона в першу чергу нікуди не поділась голів тих, хто займається Росією у Вашингтоні. І тому перше питання, яке ставлять в цьому контексті, це саме питання про ядерну зброю. Добре, якщо ми уявімо собі, що ось там буде умовно 16 Росій. Або 32 Росії погано контрольовані, це розповсюдження ядерної зброї і це найбільший, найбільший страх нашого союзника головного. І до того ж, якщо ми говоритимемо про загрозу для нас на землі у випадку такого розпаду, неконтрольованого, і якщо він там умовно уявімо, собі відбувається. Перше, що це буде, це не гарантія абсолютно припинення бойових дій, аж ніяк. По-друге, це гарантія того, що у нас додаткова нестабільність на наших кордонах. Третє це гуманітарна катастрофа на наших кордонах. І четверте це власне шалене перемкнення фокусу уваги з того, що відбувається власне, у бойових діях між Росією та Україною і від підтримки України. Фокус уваги зміститься так чи інакше, у тому випадку, якщо ми уявляємо собі таку ситуацію, на те, що відбувається всередині Росії, що там, як там будуть Чечня з Інгушетією, що вони там будуть собі робити, а як Кадиров, а як там ще хтось, і, і так далі. Тому насправді загравання з цією темою. Особливо, якщо ми робимо якісь такі заяви, які не базуються на аналізі, або є ну, не досить продуманими, або не є результатом якихось досліджень, або якоїсь серйозної аналітики на землі, вони можуть грати з нами дуже поганий жарт, особливо коли ми транслюємо це нашим головним союзникам. Але це у жодному випадку не означає того, що ми, як держава, яка сьогодні виборює, Право світу на існування нормального світового порядку, і це не перебільшення. Абсолютно це не означає, що ми не повинні підтримувати ті народи, етноси, які там присутні у Російській Федерації, частина з яких а, дійсно хотіла б а, мати більше прав для розвитку своїх мов, культур і так далі. Але у формулюваннях і в оцінках того, що відбуватиметься на землі, реально ми маємо дуже бути дуже обережними. Тобто українцям краще зараз не плескатись в такій теплій ванні і думати, що от-от зараз все розпадеться умовно на енну кількість національних республік, і все взагалі буде класно. Ну в короткотерміновій перспективі я цього не бачу взагалі. Ну тобто, це не те, що е, стосується нас у найближчі, там не знаю, 5 років. Як воно буде далі, я вам сказати не можу. І ніхто, я думаю, сказати не може. Це не означає, що ми там не повинні вивчати саме компоненти Російської Федерації. Я маю на увазі суб'єкти Російської Федерації. Це не означає того, що цього не станеться ніколи. Це не означає того, що ніколи не з'являться якісь серйозні сепаратистські рухи всередині Російської Федерації. Але на даний момент. Ну, я не бачу такої перспективи, і по-друге, я дійсно не бачу це якимось аж надто позитивним варіантом для нас, навіть якщо б це відбулось на практиці. Оця от сучасна монолітність Російської Федерації, про яку ви говорите, мені здається, посилається, власне, зокрема на те. Що вони роками десятиліттями знищували культуру одних народів і приводили туди культуру свою зараз в сучасному світі? Наскільки взагалі важливо не лише українцям, а й умовно європейцям, американцям відмежовуватись від російської культури і від їхнього так званого культурного поля? Це насправді дуже таке складне і дуже болюче питання, тому що пояснювати в західних аудиторіях, що в даному випадку йдеться про класичну, суто класичну софт Пауер, і що ми не говоримо, вибачте, просто про музику, ми не говоримо просто про літературу, ми не говоримо просто про продукти творчості. Інші ми говоримо про вплив Російської Федерації про спробу, я б сказала, такої гуманізації обличчя Російської Федерації. Не дивлячись на не дивлячись на те, що вона вчиняла тут, починаючи з 2014 року, не дивлячись на те, що вона вчиняла в інших війнах, в яких вона брала участь, і тут насправді для нас, як для українців, для представників українського громадянського суспільства, дипломатичного корпусу, представників. Саме влади України це величезний виклик не бути надто емоційними з цього питання, а пояснювати в деталях. Тобто, ми маємо просто опановувати себе, брати себе в руки, як би це не було складно, і пояснювати, що, вибачте, справа не в культурі як такій. Справа в тому, з якою метою до вас зараз привезли цю культуру. Давайте розбиратись. Давайте пригадаємо, що коли вже йшла війна, енну кількість років, з тобто 14-го у той період, з 14 по 22 другий, у тому самому Парижі на книжкових салонах можна було побачити книги Захара Прілепіна, тобто людина, яка брала участь в бойових діях з боку Російської Федерації проти України. І нам намагались дуже багато розповідати про те, що це просто письменник, ви нічого не розумієте, він написав там видатні романи, він спадкоємець Лімонова, як в контексті ось, саме, літературної традиції. Ні. Не йдеться про літературу. Йдеться про те, що ця людина стала на бік злочинців, брала участь в бойових діях, а ви це толерували. І... Коли в 22-му році світ жахнувся тих злочинів, які вчинила Російська Федерація ось тут, близько до Києва, які вчинила Російська Федерація на інших новоокупованих територіях, то тут ми маємо провести прямий зв'язок. Те, що стався 22-й рік, це наслідок того, що світ толерував оце нібито культурне. Нібито літературне обличчя Російської Федерації, не зважаючи на те, що часто саме ці діячі культури, яких вони толерували, брали участь у війні проти нас. І розумієте, культура, вона завжди виражає той нерв, ту, ту емоцію, ту, не знаю, інтелектуально емоційну компоненту, яка домінує в суспільстві, і ми не можемо уявити собі, що після всього того, що було вчинено двічі в Чечні, що було вчинено з Грузією, з Україною з боку Російської Федерації, після того, що творили ті самі вагнери в Сирії, що тут з'явиться якась ідеальна чиста культура, яка не буде мати до цього жодного стосунку. Ні, все це у будь-якому випадку пов'язане, але ми не маємо говорити про те, що, е, ну, коли ми пояснюємо, це західні аудиторії, або не західні, або просто іноземні аудиторії, що винні книжки. Ні, винні не книжки. Винні режими, винні конкретні люди, е, винні ті ідеї, які поширювались в цьому суспільстві. Але ви не можете толерувати художнє втілення того, що поширювалось у цьому суспільстві і що призвело до катастрофи в масштабах спочатку регіону, а потім і світу. Якими шляхами зараз Росія намагається оцю свою культуру? Мені складно сказати, насаджувати, але це скоріше десь пропихати в якісь шпарини. Куди вона ще не дійшла, через які шляхи Росія це може робити? Ну, окрім такого очевидного, що було завжди оці всі шалені гроші, які вкладаються в посольства Російської Федерації по всьому світу, шалені кошти, які вкладаються у виступи російських діячів мистецтва по всьому світу, шалені кошти, які вкладаються в розсадничества, які вкладаються в популяризацію. Російського масового культурного продукту. Окрім цього, зараз я б сказала, що ставка, якщо глобально так подивитись, робиться на нібито не таких росіян, Хороші руски, ми це називаємо тут. А, але це дійсно такий метод, і така спроба розмиття реальної ролі Російської Федерації в світі сьогодні, проти якої дуже і дуже складно працювати, якщо ми говоримо про те, що росіяни люблять називати колективним заходом? Хоча ми знаємо, що таке поняття воно абсолютно некоректне і недоречне, тому що нічого колективного у даному кейсі бути не може, але тим не менш. Тобто нас активно штовхають до ідеї діалогу з цими хорошими рускими, нас активно штовхають до думки, що це війна Путіна, а не війна росіян, і нас до нього змушують дуже системно. І коли ми відмовляємось від нього з тою емоційністю, яко, якої це дійсно заслуговує, я тут не можу засуджувати тих, хто емоційно на це реагує, тому що а, я можу пригадати зі своєї практики момент, що це був самий-самий початок цієї фази війни, це десь квітень 22-го року. І до мене приходять з пропозицією поговорити з хорошими рускими на майданчику а, там певної німецької організації ну тобто серйозно. Я сиджу з частиною свого офісу в евакуації у західній частині своєї країни, просто щоб могти робити роботу. Тому що тут, вибачте, відбувається абсолютно небачене, абсолютно неочікуване знову ж таки в силу тої сліпоти, яку собі дозволяв світ стосовно Росії. Тут відбувається абсолютно зло, якесь, і ви мені говорите. Що я маю зараз, у квітні 22-го року, поговорити з не такими росіянами, бо все це робить саме Путін, а росіяни тут ні до чого. Ну, вибачте, це не війна Путіна. І це не війна а, якихось інших прізвищ. І це надскладно пояснювати нашим партнерам, але я для себе вивела таке формулювання, яке може бути дійсно у певних країнах працюючим. Що це результат самовідновлення, само самовідбудови тої КДБшної системи, яка, власне, і створила Путіна як суб'єкта, і яка власне дозволила все те, що відбувалося спочатку всередині Російської Федерації, потім робилось нею назовні. Тобто оця вся КДБська конструкція. Ну, зараз вона може називатися ФСБшна, чи ще якось. Це неважливо. Літери мають дуже мало значення в цьому випадку. Вона це те, в чому Росія дуже сильна, і саме кадебійськими методами вона зараз тисне на нас. На західний світ. І саме це робиться у контексті цихось діалогів з хорошими росіянами, у цих спробах пропихати, як ви висловились, це дуже доречне слово, дуже доречне формулювання: російську культуру, російські голоси, російську позицію в той чи інший спосіб. Тому що ну, це не так в лоб. Як Прилєпін, це не так в лоб, як Маргарита Сіманьян, як е, телеканал Раша Тудей. Це нібито не такі росіяни, але це росіяни. І це легітимізація і легалізація цих голосів. І це насправді дуже дуже великий виклик. І якщо чесно, я думаю, що такого ставатиме все більше і більше, і ми маємо бути. Дуже дуже виваженими у кожному своєму формулюванні, коли ми пояснюємо західній аудиторії, коли ми пояснюємо просто іноземній аудиторії, що з цим власне не так. Раз ми вже почали говорити про так званих хороших росіян. А дуже часто той аргумент, який я чую, наприклад, від наших закордонних партнерів або друзів, типу не всі ж росіяни беруть участь у бойових діях, не всі росіяни голосували там за Путіна а Частина росіян кажуть, що ой мені так не нравиться ця війна, скоріше би все закінчилось. Тобто, частина росіян дійсно каже, що їм не подобається нинішня ситуація. Чи можемо ми в такому разі говорити там для наших іноземних партнерів щось про, наприклад, колективну провину, і чи існує як така колективна провина, і колективну відповідальність росіян, коли ну, частина з них дійсно поки не прийшла особисто вбивати українців? Ми точно маємо говорити про колективну відповідальність, тому що вона точно є, і це точно те, що зрозуміло у будь-якому випадку, тому що бути громадянином, як концепція взагалі, це означає бути відповідальним. Бути відповідальним за те, що відбувається у тебе в місті, за те, що відповідається у тебе в державі, за те, що відбувається взагалі. Довкола тебе, і за те, що від твого імені твоя держава робить. Ну, тобто, говорити про те, що. Там, а я не голосував за Путіна, поэтому я проти війни, і поэтому моє, якби вот протесне движення і весь протестний порив на цьому закінчився, Ну, це, вибачте, розмова на рівні трьохрічних дітей. Тому що. Ви могли там не голосувати за Путіна. Ви можете в себе на кухні скільки завгодно не підтримувати там, путінський режим. Але справа в тому, що якщо Російська Федерація нападає на інші держави, а ви є громадянами цієї держави, вона це робить від вашого імені. І ця держава гарантує вам якісь там ваші права, якесь до вас ставлення, якщо ви є громадянином цієї держави. І коли це ставлення стає відповідним, коли є там певні візові обмеження, певні а, фінансові обмеження, інші обмеження, то не ображайтесь. Тобто проблема з цими. Відповідально невідповідальними росіянами полягає в тому, і в дискусії довкола цього полягає в тому, що ми маємо пояснювати, що це, вибачте, це не Євросоюз такий поганий, і це не українці, і Україна така погана, що вам там забороняє чи не дає здійснювати там переміщення, як би ви хотіли, витрачати гроші, як би ви хотіли. Це ваша держава не дотрималась тих зобов'язань. Передусім тими своїми партнерами, які дозволяли певні переміщення або певні активності до цього. Ви маєте ставити питання своїй державі, ви не маєте ставити питання іншим державам. Тобто не можна говорити про те, що зараз на сьогоднішній день. Може бути якесь взагалі якась опція уникнути для них колективної відповідальності за те, що відбулось. Колективна вина це складніше, ну тобто, це не те, що ми можемо взагалі продати е, західній аудиторії. Це не те, що ми можемо пояснити тим самим самим росіянам. хоча, я думаю, що багато з моїх співвітчизників, багато з тих, хто зараз втрачає, хто зараз веде боротьбу, вони були б з цим не згодні, і я емоційно це розумію. Але якщо ми говоримо з якоюсь західною аудиторією, ми маємо наполягати на концепті колективної відповідальності в тому контексті, що, вибачте, Путін не впав на Росію з неба, і Путін не з'явився ні звідки. І та трансформація, яку він пройшов під час років своєї влади, вона теж відбулася не в один день. І тут в цьому контексті, до речі, було б також доречно, не в контексті звинувачення, звісно, а в контексті просто нагадування хронології, говорити і про відповідальність тих, хто легалізував цей режим, хто дозволяв Росії відмивати в себе оці брудні корупційні гроші. І хто вважав, що на підставі однієї лише економіки, економічних зв'язків, економічних взаємодій ми зможемо побудувати на місці Росії якусь іншу нову демократичну державу. Це так не працює, на жаль. Уявимо, зараз перед нами стоїть якийсь наш європейський друг. Цьому другу дуже подобались його низькі платіжки за опалення взимку з російським газом. Цей друг дуже пишається тим, що колись він там, прочитав Достоєвського. Цей друг чує якісь романтизовані історії про великий русський балет, Большой театр чи щось таке. І він щиро не розуміє і каже нам: ну, а як я зараз маю відмежуватись від всього цього? От є, типу, хороша Росія, і є десь там якась погана, яка вчиняє злочини. Чи є для вас якийсь алгоритм, можливо, відповіді? Як привести цю людину хоча б до краплини усвідомлення, що це все зв'язано в один клубок і не існує окремих Росій? Ну, тут би я почала з дешевих платіжок за газ. Ну, подобається дешева платіжка за газ, яка була побудована на взаємодії з Росією. Прекрасно. А вбивство на твоїх вулицях, політичних опонентів Володимира Путіна, тобі теж подобається? А підрив складів у Чехії, складів зі зброєю тобі теж подобається, а Солсбері теж подобається, а Літвіненко? А все те, що відбулось руками російських спецслужб, які, вибачте, почуваються в Європі і в Західній Європі також, як в себе вдома, це все теж подобається? Ну, серйозно? Е, безпека це наддорогий товар. Він дуже цінний. І це не те, що ми усі апріорі будемо мати в 21-му сторіччі. Ні. Сьогоднішня ситуація в світі це доводить у повний зріст. Якщо ми говоримо саме про Європу і про людину, які подобались дешеві платіжки за газ, а тепер не подобаються великі, то тут же знову ми повертаємось до того, що окрім платіжок за газ є платіжка за безпеку. І оце... Ти зараз платиш за безпеку. Не тому, що там якісь злі українці не дають тобі мало платити за газ. Ні, злі українці насправді тримають стіну між тобою і чаєм з полонієм. Злі українці тримають стіну між тобою і терактами, які можуть відбуватись на вулицях твого міста, і тут не треба мати ілюзій, знову ж таки, ми згадали того самого Літвіненка, і ми можемо в цьому контексті нагадати книжку, яка перекладена, яка відома, ФСБ взриває Росію. Ну тобто, що має тормозити ФСБ, ГУГШ, СВР? Від того, щоб робити все те саме на території європейських міст, тим більше, що це вже було. І це було не 20 років тому, не 30 років тому. Це було недавно. А, якщо говорити про а, прекрасний російський балет, про культурні заходи, про культурну дипломатію, про взагалі цей концепт like a Russian», про ці всі прийоми червоної ікру та інше. Ну, тут все дуже просто насправді, якщо тебе запрошують, щось тобі показують, щось тобі розказують, особливо коли це робить людина в сірому у третьому поколінні, ну це не тому, що вона такий твій класний друг, і це не тому, що ти їй дуже цікавий як особистість, і це не тому, що їй потрібна твоя любов чи прихильність, їй потрібна твоя лояльність, за яку вона буде е, намагатись тебе чіпляти, і ти у будь-якому випадку заплатиш більше. Ну, Перше правило КДБ: вхід, рубль, виходу нема. І це стосується будь-якої взаємодії з цими людьми і з їхніми культурними побудовами, економічними побудовами. Це абсолютно не має значення про якусь сферу життя життів цих людей. Ми говоримо. А ще один достатньо шкідливий стереотип, який я періодично можу чути, і його я найчастіше чую, слава Богу, лише від іноземців, а не від українців. Мовляв, Україна дуже егоїстична, тому що хоче відвоювати окуповані території. Типу, навіщо ви воюєте? Ви ж просто там міняєте владу, от українці нормально живуть в окупації, і, типу, все нормально. Це мир будь-якою ціною. От чому б вам на ньому не зупинитися? Як в цьому випадку пояснювати знову ж таки нашим друзям чи партнерам, що миру будь-якою ціною з Росією не існує? Тут я почала б з людського виміру і перейшла до геополітичного. У людському вимірі ми маємо це пояснювати одним простим питанням: а хто ви такі, щоб вирішувати, кому з українців жити, а кому загинути в концентраційних таборах? Вибачте, я от кажу зараз це слово, у мене гусяча шкіра. Тому що я в 21-му сторіччі кажу це слово, і я кажу це про територію Європи, я кажу це про свою країну. І для мене це абсолютний нонсенс. І для мене це питання про те, куди ми як людство прийшли. Це не про Україну і Росію навіть. Це про нас, як людство. Ми не склали цей екзамен. Тобто тут треба нагадати про ізоляцію, табір, який. Є на окупованій території, де катували людей, де знущались з людей. От Станіслав Асєєв написав абсолютно страшну книжку про це. І він свідчив про це, і є таких свідчень цілий ряд. Про що ми говоримо взагалі? Ми можемо пригадати, і це відбувалося з 2014 року. Це відбувалося, ну вже скоро це буде відбуватись на тій території 10 років. Це взагалі важко уявити. Якщо ми говоритимемо про цю фазу бойових дій Маріуполь. ну, Це таке щільне, таке неосяжне зло, яке годі собі уявити. Ну, це, це просто, знаєте, коли ти говориш про якісь війни, про якісь конфлікти, про якісь страшні епізоди в історії людства, завжди є оця компонента. Ну, що не треба прям все фарбувати в чорний колір. Ну ви розумієте, особливо коли не йдеться про другу світову, а коли йдеться про конфлікти, які відбувались пізніше. Розумієте це відповідальність сторін, є там межі, є не все так однозначно і так далі. Це той випадок, коли однозначно абсолютно все. І коли ти говориш з людьми, навіть з тими, хто були налаштовані скептично про нашу, щодо, а, щодо нашої держави, щодо захисників Маріуполя колись. Коли ти говориш про те, що там відбувалось, це такий приклад абсолютного лицарства, це такий абсолютно епічний приклад боротьби чистого добра з чистим злом, що тут немає. Ні в кого жодних заперечень, і це завжди викликає таку реакцію, ніби люди, ну, от наші партнери, коли ти з ними говориш про це, ніби вони побачили щось, що з тих літературних епох або тих літературних творів, коли добро і зло були дуже-дуже чітко відмежовані. Але навіть якщо ми не будемо спиратись на емоції, навіть якщо ми не будемо спиратись на долі конкретних українців на е, те, що називають міжнародним гуманітарним правом, на те, що називають, власне, повагою до людського життя, давайте підемо у велику геополітику. Якщо ми говоримо про те, що в 21-му сторіччі нам нормально, що одна держава до того ж, член Ради безпеки ООН анексувала частину території іншої держави, якій вона до того ж дала е гарантії безпеки? Ну там дійсно є нюанси з формулюваннями у тому Будапештському меморандумі, тому що українською там було написано гарантії по-русски гарантії, а англійською assurances, тобто завірення. Але тим не менш, ми здали свій ядерний арсенал в обмін на безпеку державі, яка сидить в Радбезі ООН і яка нам цю безпеку обіцяла, а потім ця держава анексувала частиною нашої території в 21 столітті. Якщо ми з цим погоджуємося, якщо ми говоримо та нехай вони беруть, ми просто ставимо хрест на принципі територіальної цілісності держав. І це означає, що ми розморожуємо усе, що є в світі замороженого з конфліктів. І починаємо війну всіх проти всіх. Я не думаю, що ми хочемо жити в такому світі. І я не думаю, що власне, західна цивілізація може допустити для нас можливість жити в такому світі. І це, чесно, ну, якщо говорити про мій якийсь персональний вимір це не той точно світ, в якому я хочу жити. І це просто означає, що ми, як людство. Не винесли жодних уроків з Другої світової війни, і це було б дуже і дуже сумно, якщо б це дійсно у підсумку відбулося так. Це те, чого я точно не хочу побачити за свого життя. Після майже двох років уже повномасштабного російського вторгнення і десяти років загалом тривалої російсько-української війни цієї саме збройної фази. Українці стали досить чутливими до різноманітної пропаганди російської, до різноманітного ІПСО, воно може проходити з будь-яких боків. Тому наостанок я б хотіла запитати, як взагалі українцям тримати голову холодною, коли вони чують якісь дуже яскраві емоційні заяви, що ми або от-от переможемо і все буде класно, або ми ніколи не переможемо і все буде взагалі дуже погано? От як в таких випадках... Тримати голову холодної і лупатись у скалу далі? Е, ну, по-перше, треба завжди собі нагадувати, що якщо я побачив там якийсь пост або якийсь матеріал, якусь статтю, від якої в мене orъ, то перше, що я мушу зробити, це якраз зробити нормальний глибокий вдих, заспокоїтись і подивитись довкола себе. Не в екран, а довкола себе. Чи немає якихось нагальних справ? Які потребують сьогодні моєї уваги. Чи немає якоїсь нагальної проблеми в моїх рідних, у захисників наших, які ось, ну, знаходяться ось довкола мене? Умовно, це може бути там, мій друг, там, мій сусід, ще хтось. Просто подивитись довкола себе і знайти якесь застосування для цієї своєї емоції, не просто там ахати-охати, писати на Фейсбук чи ще кудись. А подумати, як я можу допомогти своїй державі, щоб не було таких матеріалів, які в мене викликають такі емоції, і щоб мене не розгойдувало на оцих емоційних гойдалках. Ну, тут я б дійсно радила щось таке дуже прикладне. Тобто, це може бути донат. Тим, кому ви довіряєте. Це можуть бути якісь люди, які там, є вашими довіреними особами. Це може бути наш фонд. Тому що, ну, дійсно, ми звітуємо, ми прозорі. І тут я зі свого боку можу сказати, що м -м, жодних взагалі сумнівів це викликати не може. Що... Те, що ті гроші, які потрапляють до нас, вони йдуть саме туди, куди потрібно, і це саме компетентна допомога армії, це може бути якась історія, якщо нам дуже вже хочеться щось написати. Можна щось написати англійською про те, що з нами відбувається зараз. Тобто реальні новини, реальні факти, і реальний якийсь call to action має бути в цьому. і... Я думаю, що це буде значно ефективніше і значно корисніше, аніж там, не знаю казати, який жах, чи яка радість, і що там ми всі помремо або ми не помремо. Тому дійсно я б хотіла ще все це підсумувати. Таким ну це може прозвучати трошки пафосно, але основна різниця от між нами і росіянами. Вона саме у відповідальності, у тій відповідальності, яку ми на себе беремо. Ми, як народ, як особистості, як громадяни, ми постійно беремо на себе якусь додаткову відповідальність і ми вважаємо у більшості нашу перемогу сферою нашої відповідальності і нашу долю сферою нашої відповідальності. Тому я думаю, що оце якраз. Кордон між ними і нами це і є те, на що ми маємо спиратись, щоб бути стійкими у тому, через що ми сьогодні проходимо. Але навіть якщо там вас зриває в емоції, якщо інколи хочеться там сісти і поплакати, я це чудово розумію, мені теж інколи хочеться сісти і поплакати. Це теж нормально, тому що те, з чим ми сьогодні стикаємось як держава. Це те, чого світ не бачив дійсно з Другої світової війни. І у цьому випадку ми маємо бути до себе прискіпливими, але добрими. І це те, що важливо пам'ятати, коли нас виводять на емоції, намагаються викликати в нас у цей нестабільний стан. Дякую, дуже Марія, за цю складну, але дуже цікаву розмову. Друзі, з нами була Марія Кучеренко, старший аналітик Повернись живим а ви підписуйтесь на цей канал. Тут ще буде багато нових відео, і дякую, що додивилися до кінця.